Якщо потрібно швидко почистити велику кількість овочів, а для цього у вас є лише ніж, його можна дуже швидко модернізувати. Як це зробити? Дивіться, зараз все покажу. Я беру невеличкий відрізок дроту, дивіться, ось такий. І маркер. Навколо маркера роблю декілька оберців. З одного боку знімаю і декілька обертів з іншого. Пружину я надягаю на ніж, дивіться, дуже швидко все в нас відбувається. І вже інструмент готовий. Подивіться, як гарно і швидко, і тонесенько зрізається шкірка. Виготовити дуже швидко, а працює гарно. Користуйтесь. Доброго ранку.